людей послухати, що вам люди в обличчя скажуть. Будь ласка, закройте двері. Шоу по телебаченню, вони готуються, і все. Ми, члени територіальної громади міста Кривого Рогу, надаємо депутатам Криворізької міської ради 7-го скликання наступне доручення. Розглянути на найближчій сесії, яка відбудеться 25 липня, питання про відміну прийнятого Криворізькою міською радою 27 червня рішення про надання згоди на передачу в суборенду частини земельної ділянки на вулиці Заводській 1 та погодження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки. Як Путін робить із Крима зону, я вважаю, воєнну, так олігархіат вирішив зробити з Кривого Рога промисловий Чорнобиль, хоча він таким уже і є. Тому я дуже проти, і тому я тут. Кривий Рог і так дуже грязний город, у нас дуже багато онкобольних. Я як автор петиції за Киберніж, тоді гостро ставила питання придбати цей Киберніж. Нам проголосували, але ніхто не придбав. От якби Ахметов придбав і лікував нас, тоді, може, щоб громадяни подумали. А так, як вони тільки заробляють собі мільярди на нашому житті і здоров'ї, то, звичайно, я проти. Ми категорично проти виробництва та мила на території КЦРЗ. Чому підприємство не може знайти альтернативні варіанти розміщення цього підприємства? Ось от підписи, майже 1000 підписів. Ми теж просимо оголосити про це депутатам. Що, проводжаємо депутатів на сесію? Для нас ви йдете як на війну. Включіть мікрофон депутату Бурман, будь ласка. Котре нагадаю нам і з вами усім, шановні колеги, що обрані ми якраз для того, аби відстоювати і представляти інтереси жителів Кривого Рогу. На цей час криворіжці вимагають не допустити виробництва мінеральних добрив поруч з їхніми домівками. І подвійним натисканням зеленої кнопки ви зможете сказати, що Криворізька міська рада їх чує і саме задля них вона працює. А зараз дозвольте передати міському голові підписи близько 1000 криворіжців, які мешкають на мікрорайоні Індустріальний, який на 1100 метрів від Питання 76-те, котре виступала і внесла Бурман, депутат Бурман. Прошу депутатів визначитися по 76-му питанню. За 20 рішення не прийняте. Будь ласка, по 77-му. Четверте питання доповідає Ришкова Ірина Олександрівна. Будь ласка. Ви їх привели сюди, щоб сорвати сесію і не рішати остальні вопроси. Не заважайте працювати. Так, з четвертого питання Рожкова. Є запитання? Є запитання? Ніхто не хоче виступати. Закройте двері. Будь ласка, закройте двері. Прошу визначитися по четвертому питанню. Просто визначитися по четвертому питанню. Два рішення прийняті. По п'ятому і шостому питанню доповідає Охотникова. Є запитання? Є. Прошу, запишіть. Сняли их. Мотоблок, Ляшко, Батьковщина. Знай. Включить микрофон депутату Колеснику. Користуючись нагодою, що розглядається питання як доповідач, для мене дуже важливо почути, як ваше управління, як міська рада контролює. Я хотів депутатам сказати, то люди готуються до шоу по телебаченню. Так що ви не хвилюйтесь, то буде сьогодні або завтра шоу по телебаченню, вони готуються. І все.
Люди, які зібрались на пікетування, сьогодні залишились з відчуттям того, що Криворізька міська рада сліпа, глуха і байдужа до їхніх проблем. Ці питання внесені на засідання, на розгляд 37-ї сесії, розглянуті. Сесію оголошую закритою.